Ну, я раджу всім, без винятку окупантам, і ті, які в Росії, і ті, які вже приїхали на окуповану територію, уважно дуже подивитися інтернет-роботу «Шихман», це ексклюзивне інтерв'ю, бо на всіх чекає, звичайно, тільки холодильник. Щоправда, не український, а чекає холодильник у морзі. Для цього херсонські партизани працюють без відпочинку, не покладаючи рук, і на цей раз вони оголосили полювання на міністра просвіти Росії Сергія Кравцова, розклеїли листівки по всьому місту, відбицяють за його голову небагато, немало 50 тисяч доларів. Нещодавно його помітили у тимчасово окупованому Мелітополі, і тепер на нього з хлібом і сіллю чекають в Херсоні.